Доброго вечора, Олег Миколаївич. Дякую за можливість розмовляти сьогодні. Вам особливо дякую, тому що уявляю, в якому графіку сьогодні ви живете. Це фактично той же фронт, тільки в тилу. Перш ніж ми почнемо розмовляти, я зацитую міністра охорони здоров'я України, його недавнє інтерв'ю, який сказав, що кількість ліжок із киснем для пацієнтів з ковід в Україні досягла свого максимуму і можливості медичної системи вичерпані, чи то стоять на межі. Це було 6 квітня. І як він, знову ж таки, сказав у цьому прес-підході, збільшувати ліжко-місця далі нікуди, тому що є інші хвороби, які теж, як він каже, канікул не роблять. Я не хочу нагнітати ситуацію чи паніку для наших глядачів. Моя мета от цією нашою зустрічю з вами швидше профілактувати і нагадати, що кожен із нас може і повинен впливати на цей процес загального одужання, ну, в даному випадку, всієї планети. Отже, які потужності системи Кіровоградщини, в яких умовах сьогодні працюють лікарі? Ну, насправді, дякую за питання. Дійсно, в департаменті достатньо щільний графік, але він не може порівнятися з напруженням, яке навантаження, яке несуть саме лікарі зараз, які працюють в червоних зонах. Зрозуміло, що це не співставні речі, але фактично, користуючись нагодою, теж хочу подякувати моїм колегам, які зараз самовіддано працюють з пацієнтами, важкими пацієнтами, складними пацієнтами, в досить складних умовах, пов'язаних з маршрутизацією тих самих пацієнтів. Для наших телеглядачів треба сказати про те, що в нашій області є певні особливості, які говорять про те, що в нас ще є резерв ліжкового фонду саме для госпіталізації пацієнтів. Це пов'язано з дуже простими речами. Спочатку треба говорити, що загалом у всій Україні розрахували чисельність ліжок, які можуть бути виділені для лікування цих пацієнтів. Це половина від чисельності соматичних ліжок. Тобто ми ніколи не будемо реорганізовувати ліжка, які надають хірургічну допомогу і займаються звичайними справами, оскільки люди працюють, зрозуміло, з іншими захворюваннями, і ці захворювання лишаються. В тому числі хірургічні, онкологічні, кардіохірургічні і інші речі, які потребують всі інші люди. Частина ліжок, які є в області, фізично, фактично є, які забезпечені в тому числі лікарями, вони можуть бути перепрофільовані саме для лікування хворих на коронавірусну інфекцію. І так і було зроблено, але на сьогоднішній день це тільки половина наших потужностей, оскільки ми тільки в грудні мали найвище навантаження, ми були в червоній зоні і були тільки один раз за весь час цього року. Тому, в принципі, в нас є можливість ще збільшення чисельності ліжкового фонду. Зрозуміло, правильно говорить міністр, що вона не без. Ми розуміємо, що ми можемо збільшувати чисельність ліжкового фонду, можемо купувати кисневі концентратори, можемо додавати ліжка інтенсивної терапії, але фактично кадровий резерв обмежений. Тобто людський фактор у вигляді фахових професіоналів, лікарів-анестезіологів, лікарів, які працюють в бригадах, він достатньо обмежений, і для нашої області кадровий дефіцит є відчутним навіть зараз. Тому ми, якщо перетнемо зараз межу в 50% завантаження, сьогодні це 46%, відсотків. В принципі, ми, якщо будемо щодня реєструвати більше 200 випадків, які ми зараз бачимо, нових випадків, це багато для області, це дуже багато. Відповідно, там 20% цих людей госпіталізуються щодня, вони лишаються в умовах стаціонару, отримують лікування. На жаль, є фактично втрати, пов'язані з тим, що 3%, на жаль, ми констатуємо, це тих людей, які не можемо ми вилікувати. Це пов'язано як із пізним зверненням, це пов'язано так і з тим, що ми все ж таки лікуємо симптоматично і говоримо про те, що все ж таки вірус мутував за цей час, і фактично ми працюємо зовсім з іншим трохи вірусом, британським штамом. Ми його вже ідентифікували в області, і він, перебіг цього захворювання, став гіршим. Таким чином, знов сама система має перезавантажитись і знов вже працювати за іншим алгоритмом, за іншим напруженням, навантаженням. Фактично ми бачимо загострення, ускладнення у вигляді важких пневмоній вже на 5-7 день на фоні відносного благополуччя перші 5 днів після встановлення діагнозу або після підйому температури. Тому це такий режим, який досить активно і оперативно має реагувати як медична система, так і безпосередньо всі мешканці.
з цим є складності. На жаль, або пацієнти заспокоюються зарано, або зарано панікують і починають обстежуватись не тоді, коли ці потрібно робити додаткові обстеження. Немає можливості сімейних лікарів щодня бачити цих пацієнтів, вони не можуть зорієнтуватися, а інколи і дійсно не встигають відвідати цих пацієнтів. Запізно з'являються ці пацієнти в стаціонарах. В стаціонарах теж відбувається частина відхилення від маршрутів, оскільки багато пацієнтів лікуються як діагностичні, без статусу позитивного чи негативного ковіду, але вже в досить важкому стані. Це теж ліжка, які завантажуються. З цим ще більше проблем, ніж зі статусом позитивним, оскільки для нас, як для лікарів, немає різниці. Є позитивний статус, немає позитивного статусу, саме ПЛР-діагностики на ковід. Ми розуміємо, що людина могла вже перехворіти, отримати ускладнення. Важливо для нас це важкий стан, і все ж таки це теж ліжка. І з цими ліжками досить напружена ситуація. Саме ті ліжка, що просто лікують звичайну негативну пневмонію, яка може бути, а може і не бути, наслідком перенесеної коронавірусної інфекції. З цим напруження є, оскільки там теж задіяний такий самий медичний персонал, який теж надає таку саму медичну допомогу. В час війни мобілізують усі сили, мається на увазі людський ресурс. Чи робить те саме медицина, маючи такий брак кадрів станом на зараз? Я, наприклад, знаю, що там практика така є, студентів залучати до роботи, можливо, не з ковідними хворими, студентів-медиків, ясна річ, але з тими, хто там має інші проблеми, тим часом вивільняти лікаря чи медперсонал загалом для ковідних хворих і таке інше. Ну, якісь переміщення такі, вони відбуваються? Ну, безумовно, ми теж працюємо приблизно за таким же змістом, як працюють військові. На сьогоднішній день у нас є тільки потреба залучення лікарів до саме госпітальних баз, які лікують пацієнтів на коронавірусну інфекцію. Такий є досвід, наприклад, є в місті, коли всі лікарні надають медичний персонал в госпітальній базі, тобто там, де працюють лікарі в червоній зоні, і в тому числі інший медичний персонал. Поки що потреби залучати такі сторонні сили в нас немає. Сама система ще достатньо отримує баланс з точки зору адекватності надання медичної допомоги для цих пацієнтів. Але, безумовно, в наступному, якщо ми будемо в геометричній прогресії зростати, може бути і такий дуже песимістичний сценарій, коли можуть бути задіяні будь-які лікарі будь-яких фахів. На сьогоднішній день частково такий ресурс теж використовується. От, наприклад, у першій міської лікарні, яка має назву Центральна міська лікарня, де працюють практично всі лікарі-анестезіологи з міста Кропивницького, по черзі розчерговують саме навантаження для того, щоб адекватно збільшити чисельність ліжок саме інтенсивної терапії. Така практика є, вона вже реально застосовується і може бути і в подальшому поширена на всю іншу область. Яку підтримку від держави чи, можливо, від органів місцевого самоврядування в фінансовому еквіваленті за такий тяжкий труд і дуже ризикований, і дуже відповідальний? З самого початку епідемії був окремий контрактований пакет, ковідний пакет, який Національна служба здоров'я фінансувала, який давав можливості дофінансовувати заробітну плату задіяному медичному персоналу, який безпосередньо задіяний для лікування цих пацієнтів, до 300% від обсягу їх заробітної плати. Це відбувалося до кінця грудня з певними затримками. Зараз всі теж контрактують Національну службу здоров'я, отримують відповідний пакет, але умова до 300% сама за себе говорить, тобто мова йде про те, що на розсуд керівника самого підприємства, якщо в нього достатньо ресурсу, скомбінувати забезпечення лікувального процесу, тобто закупівлю ліків, які достатньо дороговартісні, і потім тільки частина вже витрачається на заробітну плату. Або навпаки, баланс, тобто заробітної плати, або зменшення закупівлі витратних матеріалів для лікування цих пацієнтів. Ми розуміємо потужності, які нарощуються з приводу того, що більше купується кисню, більше дороговартісних ліків купуються, і таким чином, на жаль, це в тому числі впливає на рівень заробітної плати. Тобто, рівень заробітної плати більше в лікарів, які і медичного персоналу, які працюють з пацієнтами на коронавірусну інфекцію, але не завжди відповідає у цій нормі в 300%, завжди до 300%. Тому в різних закладах різний обсяг коефіцієнту саме контрактування цих пацієнтів, і тому
фактично це досить різні цифри. Ну, точно більше, ніж заробітна плата звичайного лікаря. Хоча звичайний лікар теж щодня, на жаль, ризикує своїм життям, контактуючи з первинним пацієнтом, не розуміючи його статус. Не знаючи, з чим він має справу. Чи є механізми, які дозволяють місцевим бюджетам підтримувати лікарів? Ну, на сьогоднішній день місцеві бюджети можуть просто надавати фінансову допомогу лікувальним закладам, як неприбутковим підприємствам. І фактично, якщо такий ресурс у органів місцевого самоврядування є, він витрачається і в тому числі може бути використаний на заробітну плату, але вже за рішенням самого керівника. Насправді це колосальні ресурси, тому в більшості випадків органів місцевого самоврядування намагаються допомогти закладу саме в обладнанні. Угу. І ми сприймаємо це досить логічним рішенням, оскільки спочатку забезпечуємо матеріально-технічну базу. Матеріально-технічна база – це не тільки апарати ШВЛ, це не тільки кисень, який достатній чисельності зараз в області. З 1110 ліжок ми з початку тижня збільшили на 60 ліжок. У нас є плани збільшити ще, долучивши декілька закладів, які ще були не задіяні, які є резервними і можуть бути долучені при необхідності для лікування таких пацієнтів. В більшості закладів вже лікуються діагностичні пацієнти, і це не є таємницею. Фактично, перші декілька днів ці пацієнти перебувають за місцем знаходження для встановлення діагноза, і тільки потім маршрутизуються на госпітальні бази. Якщо є спалахи в певній місцевості, вони можуть певний час знаходитися в центральних районних лікарнях за місцем мешкання, потім тільки після узгодження переведено на саме госпітальну базу. Матеріально-технічна база – це і засоби індивідуального захисту, розуміючи те, що лікувальний заклад має забезпечувати власний персонал засобами захисту для того, щоб ці самі медичні працівники менше хворіли. Оскільки ми тут теж втрачаємо колосальний людський ресурс, оскільки дуже багато медичних працівників, на жаль, захворіли, перехворіли або хворіють і таким чином не можуть виконувати свою роботу. Таким чином знов треба шукати персонал, який може поновити цей ресурс. Це справжня війна. Тому фактично, так. Да, це така досить шалена динаміка, вона дуже складна і у нас дуже багато. Ну, сьогодні, на сьогоднішній день, 19 медичних працівників в області, їх випадки лікування закінчилися летальними. Тобто це досить така сумна статистика. Тим не менш, такі показники є, ми їх фіксуємо і бачимо. За паралеллю, якщо говорити, що це дуже подібне до війни, коли почалася війна на Сході, то це більшою мірою допомагали військовим волонтери. Це були добровольці, які буквально на площі Героїв Майдану стояли в черзі, аби записатися у військо і так далі. За роки війни вже армія зміцніла з усіх сторін, які тільки можна. Чи так само з медициною? Ми вже маємо рік ковіду. І чи змінилася ситуація? Спочатку це була розгубленість, нерозуміння, з чим ми маємо справу. Як це сьогодні? Ну, насправді так і є, як ви сказали. В квітні минулого року це теж було дуже складно. Фактично, перші можливості забезпечення, в тому числі засоби індивідуального захисту, були саме від благодійних організацій. Потім вже поступово, досить швидко, протягом місяця зорієнтувалися всі залучені ланки, які можуть організовувати це питання. На сьогоднішній день фінансування іде виключно за рахунок державних грошей. Фактично, ми здатні, ми підготувалися, ми відбили першу хвилю, ну, для області так точно, оскільки в минулому році, в цей час, поки відбувалися соціальні процеси, пов'язані з карантином в населенні, медична система достатньо швидко змогла забезпечити себе всім необхідним для того, щоб витримати навантаження. В нашій системі фактично локдауну не було. Ми завжди мали вільні ліжка, в тому числі і з киснем, але було навантаження. Так, є колосальний державний ресурс, який ми отримали. Це пов'язано з будівництвом кисневих станцій, які ви бачите в госпіталі. Базах, там обласні лікарні, в госпіталі обласному і в інших закладах ми придбали кисневі концентратори, і в нас ще є резерв кисневих концентраторів, які можемо долучити. І ми продовжуємо все ж таки роботи, пов'язані з оснащенням госпітальних баз саме потоковим киснем через генератори і відповідні пристрої, які можуть зберігати в великій чисельності рідкий кисень для того, щоб забезпечити пацієнта безперебійно. Тобто такі роботи відбулися
відбулися вже там і в інших районних невеличких лікарнях, де невеличка обсяг пацієнтів. Тому ми встигаємо поки що на рівні з вимогами і викликами часу забезпечити цю допомогу, але воно відбувається як насправді десь паралельно, і ми не знаємо, чи ми швидше встигнемо підготуватися, чи інша хвиля нахлине на нас, і ми не зможемо її відбити. Ну, поки що в нас є відповідний ресурс і резерв. Ми дуже сподіваємося, що саме цей епідемічний період, який просто нашарувався в зв'язку з тим, що зараз просто природний сезон захворюваності на респіраторні вірусні інфекції, якщо він мине, то нам буде трохи легше і буде легше нашому населенню, оскільки можуть бути зменшені якісь обмеження. Але з іншого боку, досвід минулого року говорить про те, що цей вірус, на жаль, не має сезонності, і в тому числі великі обсяги захворівших є протягом всього року. Олег Миколаївич, чи є більше знань про сам вірус в зв'язку з тим, що тим більше, що зараз уже ідентифіковано британський штам на Кіровоградщині, тільки наче як вивчили ворога і тут на тобі якісь нові... Ну, насправді, коли ми говоримо про сам вірус, ми говоримо про якісь епідеміологічні показники, які практично застосування для лікарського практичного складу ніякого жодного значення не мають. Фактично, але з іншого боку... Протокол не міняється глобально, так? Міняється, змінюється протокол на сьогоднішній день. Є фактично річний досвід лікування таких пацієнтів. Зрозуміло, що лікарі більше вже адаптувалися до алгоритму надання медичної допомоги, не дивлячись на те, що унікальна чарівної таблетки не знайдено, і цієї чарівної таблетки тільки вакцинація. Фактично всі інші моменти пов'язані з своєчасністю надання адекватної допомоги. Є вже відповідні напрацювання, ми вже бачимо, в який момент, в які ліки призначати, як вони діють, який ефект ми маємо передбачувати. Цей досвід є, він дійсно позитивний, це впливає на показники швидкості одужання і відповідно реакції будь-якого людини, якщо вона своєчасно звертається за медичної допомоги, є впевненість в те, що можна допомогти. Вже дискусій менше, антибіотики так чи антибіотики ні, антибіотики зразу чи антибіотики потім, тому що на початку пандемії точилися такі дискусії в соцмережах, всі одразу знали, як треба стати лікарем. Антибіотики – це таке питання, яке взагалі не може бути винесено в площину соціальних мереж. Це професійні речі, і з антибіотиками дискусії в медичній спільноті ніколи не було. Антибіотики не застосовуються без відсутності показань. Тому з антибіотиками все зрозуміло. Єдине, що змінюються назви антибіотиків, чисельність, резистентність до антибіотиків, інші професійні речі. Ми зараз говоримо про те, що у нас є досвід вже застосування гормонів, у нас є досвід застосування інших препаратів, які там пригнічують імунну систему, відомий препарат там Актемра і все інше, які ми зрозуміли, на якому етапі застосовувати, де можна отримати максимально ефективний ефект. Результат, який потрібен саме для одужання пацієнта. Оцей досвід безцінний саме для лікарської спільноти. Ну, для самих пацієнтів, на жаль, мені здається, що точаться дискусії зараз. Чи потрібно там з першого дня приймати антибіотики, чи не потрібно? Не потрібно приймати антибіотики тоді, коли немає на це підстав. Антибіотики має призначати лікар, він має зорієнтуватися, що є якась бактеріальна інфекція, яка може нашаруватися профілактичною метою, антибіотики не застосовують. Ви сказали, що важливо своєчасно звернутися до лікаря. Були нарікання ще в попередній хвилі, що це складно зробити, тому що сімейні лікарі не виносять такого навантаження. Коли ця ідея народилася і Україна стала працювати за такою схемою, то ясно було, що до сімейного лікаря одномоментно велика кількість людей не хлине. Ну, це дуже важко там уявити, щоб так сталося. Але випробування ми маємо для України, для сімейних лікарів. Я цілком розумію, що це одна людина, на яку навалилася там шалена купа дзвінків, смс і так далі, і так далі. Як із цим бути? Ну, ця проблема існує насправді на сьогоднішній день, але все ж таки зараз сімейні лікарі досить спокійно реагують на виклики, пов'язані з коронавірусною інфекцією. Мається на увазі, що особистого якогось занепокоєння і якихось звичайних людських панічних реакцій, пов'язаних з тим, що я не можу підійти до цього пацієнта, оскільки я можу десь інфікуватися, на сьогоднішній день ми вже не бачимо масово. Тобто це знову ж таки дякуємо зараз лікарям,
лікарям саме первинної ланки, розуміючи, що вони перше стикаються з цими пацієнтами, вони дійсно намагаються забезпечити цей первинний контакт з пацієнтом для того, щоб подальшому надати поради правильні для того, щоб пацієнт своєчасно потрапив на другий етап, якщо в цьому є потреба. Тому на сьогоднішній день і змінилося ставлення і первинної ланки, вони все ж таки реагують на ці виклики, пов'язані з ризиками, в тому числі інфікування. І ну, якщо раніше те, що ми говорили, там і 40 випадків на день в області це було, сприйнявалося якийсь ажіотаж, зараз 200, і фактично все ж таки організаційні моменти, пов'язані з правильною вибудовою порядку обстеження, огляду цих пацієнтів в своєчасності, вони поступово-поступово відпрацьовуються, і фактично ми бачимо ажіотаж, бачимо навантаження, тому що кожна людина в перший раз стикається насправді з такою проблемою, але для сімейного лікаря вже є певний алгоритм, певний маршрут, яким вони рухаються, і це помітно, оскільки ми бачимо результативність у вигляді багато одужавших людей, які своєчасно пройшли звичайним маршрутом відповідно до рекомендацій свого власного сімейного лікаря. Олег Миколаївич, є якась уніфікована система навчання або ситуативна, мається на увазі в контексті пандемії, для сімейних лікарів? Чи кожен з них має самотужки діставати знання? Ні. І таке інше? Насправді всі працюють за єдиними алгоритмами. Фактично вони оновлюються, це є проблемою, оскільки тільки лікарі звикають до алгоритмів, з'являються нові алгоритми Міністерства охорони здоров'я. Але фактично і це не стало перешкодою для наших сімейних лікарів. Лікарі, вони навчилися мобільно використовувати нові навички і, в принципі, як лікарі стаціонарі використовують навички, пов'язані з комбінацією антибіотиків чи інших із препаратів. З цього приводу, зрозуміло, була складність, а зараз я її не бачу, особисто. Навчання вони своєчасно відбуваються і, на жаль, чи на щастя, для кожного лікаря навчання буде безперервним. Тому постійно потрібно навчатися, тому це відбувається в будь-яких лікарів, які прагнуть навчатися. Ось ми вже маємо рік досвіду, за цей час відбулося багато чого. Чи є речі, які ви проаналізували, і стало ясно, що це були допущені помилки, більше так робити не варто. І, можливо, на рівні держави, і там на рівні області. Ми говоримо про те, що, мабуть, нам би хотілося фактично сприйняття довіри населення більше, ніж зараз відбувається. Мова йде про те, що якщо органи місцевого самоврядування закликають будь-кого про обмеження соціальних контактів, про введення норм карантину, то цими позиціями нехтувати не потрібно. Ми бачимо реальний результат від будь-яких обмежень, які відбуваються на рівні держави або органів місцевого самоврядування, це дійсно має ефект. Він для нас потрібен хоча б для того, щоб ми можемо своєчасно підготуватися. Втрата часу – це теж колосальний момент. Навіть придбання якихось нових апаратів ШВЛ, які там щодня відбуваються в системі, воно все одно потребує якогось певного часу, оскільки його треба там розмитнити, привезти, придбати. Навіть якщо гроші є, є проблема в чисельності цього обладнання, оскільки всі країни світу потребують його. І тому саме пікове навантаження, пов'язане з захворюваністю населення, воно впливає на реагування системи. Іноді ми не здатні в якійсь конкретній території своєчасно розгортати ту чисельність ліжок, яку нам потрібна, тому ми вимушені просто, і в нас поки що є ресурс там служби екстреної медичної допомоги, госпіталізувати в інші заклади пацієнтів, евакуйовуючи їх в прямому смислі від вогнища, від свого району, від своєї місцевості, де вони працюють. Зараз дійсно в нас багато випадків, коли пацієнти, які захворіли там, наприклад, в Маловисківському районі, а фактично лікуються в Добровеличківському. Хоча в Маловисківському районі, наприклад, як конкретний приклад, є своя госпітальна база. Тому пікове навантаження, яке дуже важко відслідковуватись, воно компенсується логістикою маршрутизації пацієнтів, але це дуже витратний механізм, оскільки машини швидкої допомоги мають
спочатку госпіталізувати в найближчий лікувальний заклад, а потім вести в дальній район просто для того, щоб врятувати життя людини. Тому, в принципі, от правила пов'язані з тим, що треба слухати поради, які дають фахівці, в тому числі епідеміологи, санітарна епідеміологічна служба. Це дуже важливі речі, оскільки вони стосуються не тільки нас особисто, як мешканців області, а й всіх, хто поруч, оскільки ми можемо теж бути інфікованими і нести загрозу всім іншим. Відповідальність на кожному сьогодні. І за кожного. Тому що треба думати про те, що ми можемо не тільки за себе відповідати, і не тільки це власний вибір, а цей вибір суспільний. Нам суспільний, оскільки нам потрібно, щоб все ж таки все населення перестрибнуло цю ситуацію. Це дуже важливо. Тобто, дай Бог, щоб ми лишалися от в помаранчевій зоні, поверталися назад. Будь-які нехтування правилами, звичайними правилами там спілкування, до яких ми вже звикли насправді, і втомилися від них насправді, вони приводять до великих піків захворюваності, і потім не може реагувати будь-яка система, навіть і медична, оскільки у нас теж є межа. Олег Миколаївич, я думаю, що все-таки, так, безумовно, на кожному відповідальність, що стосується персональної історії, але кілька висновків моїх особистих. Погана інформаційна кампанія не надто, скажімо так, наполегливо мотивують там правоохоронці, можливо, громадськість і вчать правилам і таке інше. Це саме той час, коли треба все-таки вчити, раз люди самі не готові ще, не зрілі, не реагують на необхідність таку. Тобто все-таки держава має бути регулятором, мені так здається. Це, мабуть, не питання до вас. Лікарі повинні лікувати. Але займатися інформаційною політикою теж дуже важливо. Ви вірно сказали, треба слухати поради інфекціоністів, лікарів, там, я не знаю, можливо, не тільки вітчизняних, а й закордонних. Але для того, щоб їх слухати, їх треба, щоб хтось транслював звідкись. Як на мене, воно має сьогодні говорити з кожної праски. Говорити речі вірні. Знову ж таки, про вакцинацію. Для того, щоб більшість людей не боялася чіпізуватися, то треба про це більше говорити. А те, що я сьогодні спостерігаю, це якісь, скажімо, там міжнародні організації надають грантові якісь там можливості, і люди розповідають про необхідність вакцинації. Можливо, я помиляюсь, але саме таке враження я маю. Я думаю, що ви праві, в принципі, в усіх тезах, що ви тільки що сказали. Можливо, я не фахівець в інформаційній політиці і як правильно пропагувати там всі моменти. Зрозуміло, що частиною є моєї роботи як лікаря і просто як організатора системи охорони здоров'я. Дякую за запрошення. Ми завжди готові спілкуватися з засобами масової інформації і ділитися будь-якою чесною інформацією, яку зараз володіємо, щоб вона була своєчасною. Так, дійсно, мабуть, уваги інформаційній кампанії приділено, можливо, мало, оскільки наслідки ми відчуваємо вже кожен в своїй родині. А з іншого боку, сприйняття інформації – це теж важливий момент. Прихильності до сприйняття достовірних каналів в нас теж, на жаль, бракує. Мені так здається. Але, Миколаївич, за бажання можна було зробити так, аби 73% українців мали одну і ту ж ідею в голові. Тобто це можливо. І я знаю, що є люди, які знають, як це робити. Погоджуюсь. І вони це вже робили. Ось про що я зараз. Я погоджуюсь, але в нас досить таке вільне зараз суспільство, дозволю тобі так сказати, оскільки фактично, мені, наприклад, не дуже подобається, що джерелом інформації, наприклад, мають бути соціальні мережі, хоча я тільки за соціальні мережі, які мають обмінюватись якимись думками вже, але фактично мені не подобається, наприклад, те, що там створюються ці думки і підстави для того, щоб розуміти джерело, звідки з'явилася думка, яку обговорюється, говорюється, просто немає. Я за нормальну дискусію, пов'язану з тим, що ми розуміємо, де ми взяли джерело, і обговорюємо його на певному рівні, де ми розуміємо, що у нас може бути власне ставлення до цього питання, але джерело має бути оголошене, і джерело має бути достовірним, і всі мають розуміти, що воно дійсно перевірене, і там правда. Все, що ви сказали, так. Соцмережа – це тільки інструмент, а от контент і той спікер, який говорить про ті чи інші речі, його авторитетність і перевіреність – це вже інша історія. Про вакцинацію. Чимало моїх знайомих, в зв'язку з тим, що вони або журналісти, або громадські активісти вже вакцинувалися. Вакцинувалися і ми могли спостерігати. Темпи вакцинації.
це має значення, очевидно. Безумовно, темпи вакцинації мають значення. Темпи, ми говоримо чесно про те, що нас не задовольняють. І фактично зараз медична мережа здатна в нашій області вакцинувати одночасно 5 тисяч осіб. От протягом одного дня 40 постійних пунктів, підготовлених саме для щеплення, 10 мобільних бригад, навіть при спокійному режимі вакцинування до 100 осіб в день. Ми бачимо, що це легко можна робити, організувати, і без черги доступно. Фактично виходить така ситуація, що ми робимо менше значно, десь 500 осіб ми зараз вакцинуємо щодня. Так, ми діємо за планом. Так, у нас є певна маршрутна карта, де ми визначили групи ризику, з них почали вакцинацію. Але ж ми бачимо з іншого боку про те, що навіть через цих людей, з яких починається вакцинація в Україні, ми не бачимо прихильності до вакцинації. І не розуміємо, насправді, до кінця чому. Тому що багато відмов, багато небажаючих, багато людей, які просто хочуть поспостерігати, що відбувається, і коли там колись, можливо, я прийму якесь рішення про вакцинацію. Багато людей, які очікують якусь іншу вакцину, не знаючи нічого про існуючу. Тобто багато якихось моментів, які от пов'язані з таким певною перепоною для прийняття рішення про те, що це потрібно, і це потрібно не кожному особисто, це потрібно державі, це потрібно всім іншим, щоб повернутися до звичайного життя. Ну, і інші моменти пов'язані з тим, що ми там лякаємося, дії вакцин і всього іншого. Ну, насправді, ми ще не доросли, мабуть, до такого рівня, коли ми маємо розуміти, що будь-які ліки потрапляють на будь-яке використання тільки після відповідної спеціальної перевірки фахівцями. І вакцини – це саме ліки. Тому фактично там говорити про те, що там, ой, там погана може бути якась вакцина. Та вакцина, яка погана, не потрапить на ринок використання, оскільки вона має бути спеціальними службами, як і лабораторними контролями, і іншими науково-дослідними службами, вона має бути обмежена. І такі є випадки. Ми ж не говоримо про ті вакцини, які не потрапили взагалі. Ми пізно починаємо вакцинальну кампанію, вже є досвід світу. Ці вакцини використовувалися у всьому світі. Все одно ми ще досить обережно ставимося до прийняття рішення про вакцинацію. Ну, тим не менш, мені здається, що дуже сподіваємося, що ми почнемо рухатись, тому що дійсно, з іншого боку, обмеження у вигляді етапів вакцинації – це теж ті моменти, які десь гальмують ситуацію вакцинації, оскільки є багато бажаючих, але не можуть потрапити, тому що вони просто не в цьому етапі вакцинації. Угу. З'являються... Це, що я хотіла вас спитати, чи у нас достатньо сировини для усіх? На сьогоднішній день у нас було 12 100 доз, які нас поділили на Міністерство охорони здоров'я для області, відповідно до чисельності населення. І з чисельністю того контингенту, який потрапив в перший і другий етап. Перший і другий етап всі, хто були в цьому контингенті, визначилися, всі бажаючі отримали щеплення. Ми використали 9822 вакцини на сьогоднішній день, от на сьогоднішній ранок. Фактично у нас лишилося там біля 2-3 тисяч вакцин, які ми ще використали. Стаємо протягом наступного тижня по 500-700 осіб в день, я думаю, що буде вакциновано. І фактично ми переходимо на вже іншу вакцину, яка буде теж централізовано доставлена в Україну, і теж окремими партіями. Дуже сподіваємося, що в більшій чисельності для того, щоб розгалузити можливість саме використання всіх навчених бригад, які вже працюють і мають певний досвід на безпосередньо нашій області. Тому, в принципі, ще раз всіх закликаю, користуючись можливістю, якщо ви бажаєте себе захистити, є сенс прийняти рішення, оскільки ще особливості цієї кампанії з імунізації про те, що буде ревакцинація. І щоб для того, щоб отримати імунітет сталий і міцний, треба ще дочекатися повторної дози вакцини, яка відбудеться не одразу, а для різних вакцин в різний термін. 90 днів, по-моєму. 90 днів для AstraZeneca. Це так. Є таке рішення, оскільки саме за таких умов ми гарантуємо, виробник гарантує саме ефективність цієї вакцини, тобто наявність набутого імунітету штучного. Таким чином можна захистити себе на певний час від
від просто можливості загинути. Це дуже важливо, про це треба чесно говорити. Про те, що 3 людини зі 100, які ми зараз втрачаємо, це величезний показник, дуже важкий, складний. Просто вдумайтесь в ці цифри для себе. Ми прищепили 9 тисяч осіб зараз майже, і не бачили жодної важкої, серйозної реакції на вакцинацію. При всій прискіпливості ставлення до процедури вакцинації самими реципієнтами, які там що в соцмережах, що години вимірюють собі температуру на протязі там певного часу після проведеної вакцинації, прислухаються до будь-яких існуючих, неіснуючих симптомів і це коментують. Це нормальна ситуація, ми її сприймаємо досить спокійно, але серйозних якихось побічних дій або якихось ускладнень ми в нашій області, слава Богу, не бачимо і сподіваємось, не побачимо. Так, ми розуміємо, що будь-які ліки, які в своєму складі мають, містять якісь біологічні речі, вони можуть викликати якісь складні моменти, загострювати якісь питання, але це все питання великих цифр. Вибачте, що так говорю, оскільки мова йде, що там безумовно будуть ускладнення, там 1 на мільйон, безумовно ми бачимо якісь прогнозовані побічні дії самої вакцини, ми не сприймаємо якимись складними ускладненнями підвищення температури, розуміючи, що це передбачувана реакція, яка має привести до набуття імунітету, і це ж ваш захист, ми його бачимо, що це не просто якась інертна рідина, яка в організм. Це дійсно якась діюча речовина, на яку реагує організм, і так має бути. Не всі, до речі, це відчувають, оскільки всі там говорять, ой, у всіх там була температура. Це неправда. Більшість пройшло цю вакцинацію спокійно, забули і просто чекають наступної дози вакцини. Ті, кого це стосується, зрозуміло, про це сказали, і так вийшло, що в соцмережах, що ось всі там якось відчуваються. Ну, це не так. Не всі 100%, хто отримав вакцину. Знову ж таки, сила інформації. Троє людей сказали, що у нього була температура, всі інші думають, ага, це значить тут щось. Ну, на вокзалі всі кудись їдуть. Да. Чи є протипоказання для вакцинування? От категорично ні. Так, безумовно, є. Це наявність якоїсь... Ну, кожного пацієнта перед вакцинуванням оглядає лікар. Навіщо це робиться? Це робиться для того, щоб спитати про статус самого пацієнта. Можливо, є якісь хронічні аутоімунні процеси, тобто взагалі неможливість придбання імунітету, як такого. Це можливість якихось алергічних проявів. Це можливість онкологічних захворювань, які теж на свою чергу можуть приводити до зниження імунної реакції і погіршення або не покращення, і таким чином погіршення перебігу основного захворювання, оскільки він може нашаруватися, і потім буде важко відрізнити це наслідки проведеної вакцинації чи просто перебіг основного захворювання. Безумовно, це наявність вже існуючого захворювання, в тому числі гострої респіраторної вірусної хвороби. Тобто прості речі. Тест є необхідним перед тим, як ПЛР-тест? Аби дізнатися, чи є ковід станом на зараз, коли колять вакцину? Ні, такої умови немає, необхідності такої немає. Навіть я більше скажу про те, що немає необхідності навіть бачити свій імунний статус, який можна зараз зробити, зробивши елементарну ІФА, побачити наявність антитіл, ми говоримо, що їх чим більше, тим краще. Тому таким чином, якщо навіть у вас є високий рівень захисту на сьогоднішній день, який, наприклад, бачать наші медичні працівники, і спочатку говорили про те, що навіщо вакцинуватися, якщо я тільки що перехворів, а в принципі, навіщо тоді інший раз і ще раз штучно інфікуватися для того, щоб мати захист. Але коли вони перехворіли вже двічі, і вони почали думати про те, що є сенс, мабуть, вакцинуватися, бо немає сталого міцного імунітету, і вірус мутує, і є проблеми саме з збереженням антитіл, бо це респіраторна інфекція, яка змінюється щороку, вона сезонна. І... Це було моє наступне питання. Тепер нас ця вакцинація чекає щорічно? Будь-які вакцинації, пов'язані з гострою респіраторною вірусною інфекцією, мають бути щорічно. Тому, оскільки так само, як з грипом, ми робили їх і робимо їх щорічно, розуміючи, що... Тільки вже спокійніше, ніж в даному випадку. А різниці насправді немає. І в тому числі, ну, єдина різниця – це оце коло людей, які може бути захворіти і може потім просто загинути від цієї інфекції. Насправді, просто можливо, в тому числі за рахунок обмеження інформації, замало, мабуть, говорили про те, що і до ковіду ми втрачали багато людей, дорослих людей або дітей втрачали від звичайної пневмонії. Пневмонія – це загрозливий стан для життя. Це треба розуміти. Запалення легень – важка історія.
точаться дискусії стосовно вакцин, яка краща, яка там, яку краще колоти, а я почекаю, може щось інше підвезуть. Тепер ми бачимо, що Pfizer приїде в Україну. Це було дуже на слуху. Вони, по-моєму, ж першими, да, отримали дозвіл на розповсюдження по світу. Я можу помилятися, якщо так, то поправте. Ну, це саме вони були? Я думаю, вони не перші, просто специфіка Pfizer Biotech взагалі в тому, що вони, це не кожна компанія, яка виготовляє ліки в світі, їх взагалі може знайти вперше в Україні. Ну, ми знаємо просто Pfizer, просто як компанію, яка потужно рекламує свій продукт, оскільки, наприклад, вони перші почали рекламувати Віагру. От тому вони цікаві для всього світу, як потужна комерційна компанія, яка розуміє, як правильно інформаційно доводити, да, доводити свою. Хоча в мене немає питань до них, як до виробників, з точки зору біобезпеки їх виробів і всього іншого. Просто в них є досвід і в тому числі маркетингової компанії, в тому числі промоушен і всі інші речі, які... В них там складна історія з логістикою. Там мінусова температура має бути 70, да? В них складна історія з логістикою, пов'язана з тим, що загальний обсяг вакцини, який тривало потрібно зберігати, має зберігатися в спеціальних умовах мінус 70, мінус 80. Але це мова йде, коли ми купуємо величезні обсяги і в тривалий час маємо їх зберігати. Міністерство охорони здоров'я вийшло з цієї ситуації дуже простим способом, оголосивши тендер, і логістична компанія, яка має можливості зберігати мінус 80 і потужності і відповідні склади, буде зберігати весь обсяг цієї вакцини для всієї держави на своєму рівні. Ми будемо отримувати ще 5 днів свою партію, яку ми можемо швидко використати, а застосування вакцини в будь-якому випадку відбувається так само, як і для всіх інших вакцин. В умовах звичайної температурного ланцюга, плюс 5, плюс 8, в умовах звичайного холодильника і розморожування безпосередньо перед при застосуванні до кімнатної температури. Тому з цим проблем не бачимо і складності теж не бачимо. Ну, бачимо певну особливість в тому, що кожна вакцина по-різному опакована, по-різному Pfizer ще там треба розчинник використати, змішати там дозу, зробити розчин, тільки після цього застосувати. Ну, наприклад, зараз використовуємо AstraZeneca, там в флаконі 10 доз, тобто розлити на 10 флаконів. Це технологічні процеси, які відбуваються самою бригадою, яка займається вакцинацією. Ми вийшли з цієї ситуації тим, що ми готуємо під кожну вакцину окрему бригаду, щоб вони не плуталися в алгоритмі дій, і таким чином вважаємо, що програмна помилка буде зведена на нівець. Чи варто почекати Pfizer? Є люди, які от або Pfizer, або нічого. Ну, ми знаємо про те, що спочатку ми отримали невелику дозу, порцію Pfizer, там для України там 100-200 тисяч доз, це небагато. І фактично вона буде направлена на цільову групу. Певно визначено Міністерством охорони здоров'я, це правильне рішення, щоб не було ажіотажу і всі там намагалися якусь один вид вакцини отримати. Потім знаємо про те, що сьогодні вже є домовленості безпосередньо з Pfizer, про те, що вони там велику обсяг можуть надати до кінця року, близько 10 мільйонів доз. І відповідно ті, хто хоче саме Pfizer, може використати таку можливість. Є єдина проблема в медицині, крім там всіх інших проблем, як і в будь-якому галузі, є ще фактор часу. Тобто кожна людина для себе має визначитися, чи є сенс чекати і ризикувати власним життям саме вакцину, яка буде в тому числі з ревакцинацією, оскільки буде ще і друга доза, яку треба буде отримати, для того, щоб отримати захист у вигляді імунітету. Чи потрібно одразу вже зараз прийняти рішення про вакцинування і запобігти всім іншим тим наслідкам і ускладненням, які можуть бути. Ось що насторожує особисто мене, те, що ми зняли відповідальність із виробника в рамках, якщо я помиляюсь, фактажі поправте мене, у рамках програми COVAX була така необхідність зняти відповідальність із виробника за наслідки вакцинування. Мене це так, знаєте, здивувало. COVAX – це всесвітня програма, ініційована Всесвітня організація охорони здоров'я, пов'язана з тим, що ті країни, які не можуть собі дозволити купити достатню чисельність вакцин на свій розсуд, вони для того, щоб забезпечити прошарок відповідної імунізації населення, мають отримати
в подарунок від Всесвітньої організації охорони здоров'я не менше 20% вакцин від чисельності населення для того, щоб забезпечити саме цей рівень вакцинування. Ми розуміємо, що зараз є дефіцит вакцин взагалі в світі. Оскільки країни, які розуміють про те, що ми говорили, що треба ще повернутися до ревакцинації, повернутися до наступного року, вже зараз замовлення зробили на наступних виробників, на наступний рік і все інше. Навіть там ті країни, які майже завершили кампанію вакцинації для себе, вони все одно скуповують вакцини на світовому ринку і, відповідно, забезпечують собі ще якийсь додатковий резерв саме цих ліків. Ну, я їх так буду називати. Хоча це не зовсім навіть ліки, це безпечніше, ніж ліки, бо це імунобіологічні препарати. Тому зараз ми говоримо про те, що ми маємо теж, як країна, не відмовитися від дружньої руки Всесвітньої організації охорони здоров'я і собі теж взяти в рамках Ковакс будь-які вакцини, які нам нададуть. Мова ця мене насторожує. Ну, зрозуміло, коли мова йде про те, що це не комерційні відносини, це подарунок, навіщо виробнику внести якісь політичні наслідки, пов'язані з тим, що там Всесвітня охорона здоров'я купила в них або не в них якісь ліки. Тобто це вже комерційні відносини і юридичні відносини від мегакомпаніям, які в світовому обсязі купують якісь ліки. Ну, це зрозумілий для мене крок. Це не пов'язане з якістю виробництва ліків, це пов'язане саме з рівнем відповідальності, тому що хтось за нас зробив вибір, яку саме вакцину вони куплять для того, щоб надати нам безкоштовно, щоб до вакцинувати наше населення. Що нам буде дарувати, ми поки що не знаємо. Ну, там буде і Pfizer, там буде Novavax, там буде, ну, буде декілька видів вакцин, які, в принципі, доступні для Всесвітньої організації охорони здоров'я для закупівлі на той момент. Я вам дуже дякую за розмову сьогодні. Я бажаю бути нам усім здоровими, якомога швидше побороти цю історію усіма доступними для цього шляхами. І ще раз дякую за те, що ви знаходите час для нас. Будемо вас кликати, аж допоки... Не завжди буде можливість, але я вам теж дякую і теж бажаю всім бути здоровими. Спасибі.